Облік лісових мешканців проводять щороку, перш за все для того, аби визначити місця скупчення диких тварин та спланувати у подальшому біотехнічні та охоронні заходи. Займаються цим мисливські товариства, які співпрацюють з лісгоспами. 13 лютого був завершений зимовий облік. По даним зимового обліку на даній території в площі 12 658 гектарів, яка надана в користування Олицькій природній організації, обліковано, якщо по пам'яті, біля 68 оленів, 100 кабанів, 172 козулі, ну там три ведмеді, видра, бурсук. Свій чинєгер, він кожен день у лісі, він обліковує, дивиться, рахує. Цього року на території мисливських угідь Воловеччини проводили і депопуляцію диких кабанів через загрозу розповсюдження африканської чуми свиней. В даний час є наказ діє по депопуляції африканська чума. Уже відстріляно на території Воловецької первинної організації біля 17 кабанів. Науково обґрунтовано треба залишити 1-2 голови на 1000 гектарів. Мінімальне співвідношення, щоб потім він мігся відтворити. Спостереження ведуть переважно в місцях підгодівлі тварин. Взимку орієнтуються за слідами на снігу. Годівниці встановлюють на так званих відтворюючих ділянках, де діє повна заборона на полювання. Тут ми можемо побачити відтворюючі ділянки. Наприклад, дивіться, воно характеризується таким таксаційним виділом. Таксаційний виділ – це однорідна ділянка. Вона характеризується одним віком, складом. Вона відмічена на карті, щоб знали, чи єгеря, чи мисливці, що ця ділянка є відтворюючою, і там не можна проводити ні полювання, лише біотехнічні заходи. Це підгодівля тварин, влаштування, викладка кормових віників, викладка кукурудзи. Відтворюючі ділянки складають 20% від загальної площі мисливських угідь. Ну а за результатами обліку диких тварин визначають норми відстрілу на наступний мисливський сезон. Також ухвалюють рішення про часткову чи повну заборону полювання на певний вид дичини.